Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я у проєкті «Телемедицина» і продовжуємо говорити про здоров'я молодшого покоління, про дітей. Зір – це те, що дуже часто псується під час навчання, під час роботи із гаджетами або ж просто навіть і вроджено. І це зазвичай цей процес відбувається і розпочинається із самого дитинства, іноді навіть ще до школи. А чому так відбувається і як цьому протидіяти, мені розповість лікарка-офтальмологиня із величезним досвідом Маргарита Потягайло. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір вам і вашим глядачам у студії. Рада, що мене запросили. Ми з вами вже одразу справді перед ефіром спілкувалися, що зір може погіршуватись ось вроджено. Вже просто дитинка так народилася, і ось це питання мене дуже турбувало, як це взагалі перевірити. Бо багато батьків навіть не підозрюють, що їхня дитина народилася, звичайно, вже із якоюсь, наприклад, міопією. Міопія – це коли є мінусовий показник, коли короткозорість. Короткозорість, так. Людина не бачить далеко. Далеко. Я ще, дозвольте, продовжу вас представляти, тому що пані Маргарита віддала багато років своєї праці в Волинській обласній дитячій лікарні, де, власне, приймала маленьких пацієнтів і дозволяла їм добре бачити цей світ. Якщо вдавалось, так. Так ось, власне, ви вже самі почали, в принципі, із цього питання, але чому людина зараз в сучасному світі може народжуватися вже одразу з міопією, з короткозорістю, так як ви простіше сказали. Чому так відбувається? Тому що інші офтальмологи, дорослі, маю на увазі, з якими мені доводилося раніше спілкуватися, вони говорили, що це навіть щось на кшталт світової пандемії. Ну, дехто так і говорить, хоча короткозорість, якщо про короткозорість поговорити, вона завжди була. І в ті часи, коли в нас не було тих гаджетів стільки, і в ті часи, коли діти стільки часу не проводили за телефоном і планшетом чи комп'ютером, міопія завжди була, міопія чи короткозорість. Тобто вона поділяється на вроджену, якої дуже небагато. Вроджена, як правило, великих величин, очі великі – це від народження. Це передається чи по спадковості, чи рідко буває, що ніби і в сім'ї ні в кого можна не знайти слідів тої міопії великої, порядка мінус 10, мінус 16. Це великі дуже показники, і таких дітей небагато людей, але вони є. Ті очі, видно, що дитина до всього приглядається змалку, і батьки можуть помітити і звернутися за допомогою. Так звана набута, як ви кажете, пандемія косоокості – це шкільна, так звана шкільна короткозорість чи міопія, яка з'являється в шкільному віці. Дитина йде в перший клас з хорошим зором, одиниця по таблиці, що ми перевіряємо гостроту зору, а потім чомусь гострота зору починає знижуватися в другий, третій, частіше п'ятий, восьмий клас. Чим пізніше це зробиться, ну, буде слабенька короткозорість, від якої не застрахований увесь світ, і у всьому світі спостерігається тенденція до збільшення тої шкільної короткозорості. Взагалі, чому вона виникає? Всі діти родяться далекозорими, всі люди, на 99%, а там на один якийсь процент перепадає той астигматизм або вроджена короткозорість. У всіх ця далекозорість порядка 4-5 діоптрій, тобто по силі. Дитинка росте, очки також виростають до шкільного віку. І якщо в такої дитини залишається плюс одиничка чи плюс два, бо далекозорість ми плюсом відмічаємо рефракцію, лишається така невелика, то в такої дитини ніколи не буде короткозорості. Хіба що вже вона і ночувати буде з телефоном, і весь час на близькій віддалі буде читати, розглядати предмети і так далі. Якщо дитина чомусь родилася з далекозорістю плюс 2 чи плюс 1,5, до школи в неї нолік залишається, немає ні плюса, ні мінуса, а очки ростуть ще далі. А ростуть вони більше, коли я працюю дуже на близькій відстані з книжкою, з зошитом, а ще більше з телефоном. І це пристосування очей до роботи на близькій віддалі.
А чому взагалі, ви кажете, діти здебільшого народжуються із плюсом, із далекозорістю? Так, природа нас... Це природно якось це потрібно природно, для... Це потрібно виживання? Для того, це потрібно. Всі очки в дитинки 16 мм середній діаметр нонародженої, у дорослої діаметр 22-23, в кого більше. Йому треба дорости, щоб ця рефракція співпадала з довжиною осі ока. І так звана нормальна еметропія, або це рефракція, коли нема ні плюса, ні мінуса, дитина мусить бачити 100% далеко, мусить читати близько. Якщо дитина чомусь по спадковості народилася не з далекозорістю такою 4-5 діоптрій, то є реальна можливість, що вона в школі стане короткозорою. І це основна причина. А вже телефони, комп'ютери і все інше, воно все усугубляє швидший ріст і збільшення кількості тої короткозорості. Через то і висновок звідси який один – це правильний режим дитини, правильний режим праці, заняття з телефонами, з книжками і так далі. Близько року, наскільки я розумію, це, напевно, лише такий період, коли дійсно можна хоч якось перевірити. Можна і як треба. Як відбуваються подібні перевірки? Треба. Тому що це ще дитина не може, в принципі, і назвати картинку, тому що я знаю, що звичайно, маленьким дітям звичайно показують це так тяжко, само. Це тяжко перевірити, але дитину дійсно треба подивитися. І по всім медичним рекомендаціям до року дитину треба подивитися. Вперше, в періоді, можливо, не відразу новонародженості, але в перші місяці життя, 1-2-3 місяці, бажано до офтальмолога звернутися, щоб виключити вроджені тяжкі вади. Це чи вроджену ту короткозорість, а її вже буде помітно по розміру ока, виключити вроджену катаракту, виключити вроджену глаукому, якщо косоокість вроджену, така буває, що вже дитинка як місяць, два-три, не спить вона, поїла, дивляться на батьків, що не симетричне положення очей, а якесь око відхиляється. Є ще таке в такому віці часто сльозотеча, гноєтеча з одного чи з обох очей, тобто непрохідність сльозоносового каналу є. Оце все треба виключити в перші місяці. Подивитися, що дитина бачить. Звичайно, місячна дитинка чи до місяця, яка тільки поїсть через 3 годиночки і спить собі або плаче, в неї тяжко мамі помітити, що вона бачить. 1,5-2 місяці, а 3 місяці дитина вже добре реагує на мамине там обличчя, на посмішку, на якийсь яскравий спалах чи яскраву іграшку, яка там зараз світиться всякими вогниками. Якщо вона правильно повертає голову, слідкує за цим всім, то можна думати, що зір у дитини хороший. Але оце бажано зробити до 3 місяців. І окулісти це подивляться в любій поліклініці. Якщо треба, хай направлять до нас. А направлення зараз можна взяти від сімейного навіть лікаря до офтальмолога. Він подивиться перше сам. Якщо дитина все це реагує, то нема такої потреби її вести і обстежувати. Ось, якщо вже дитинка бачить, мама бачить, що щось недобре з очима, звичайно, хай звертається сама. Потім біля року, другий рік подивитися, чи не появилася якась вроджена косоокість, чи дитина не приглядається близько до всього. Там уже можна дитину спокійно, якщо є такі дітки спокійні, що дають і в 6, і в 8 місяців подивитися. Є такі, що не подивишся і в рік-два, який плаче, побачивши лікаря, побачивши той офтальмоскоп, наш зеркальце. А дехто дає нормально перевірити зір. Оце, що треба знати, щоб звернутися. Якщо в сім'ї є якась вроджена груба патологія, були вроджені катаракти, глаукома, окуляри великі, там порядка мінусів, як я казала, 10 і більше, тобто вроджена велика короткозорість, значить їм бажано звернути на ту увагу. Навіть якщо мама нічого не бачить, то звернутися до лікаря. Ось.
А зір ми можемо перевірити досконально, це вже біля 3 років, коли дитина по дитячій таблиці говорить малюночки, там, зірку, машинку і так далі, коли вже можна визначити гостроту зору, можна визначити саму ту рефракцію, тобто це, чи короткозорість, чи далекозорість, чи астигматизм у мене. Це вже до 3 років фактично виписати якийсь рецепт ні, для корекції можна виписати. Неможливо. Дітям кажуть, окуляри не підбирають, а призначають. Якщо ми дивимося дитину, і в неї видно, що далекозорість або короткозорість великих розмірів методом таким простим скіоскопічним лінієчкою, то ми розширяємо зіниці, бо широкою зіницею це завжди перші окуляри виписуються. Держимо, утримуємо дитинку, трошки, може, розводимо повіки і можемо подивитися, якщо в цьому є потреба. Якщо нема потреби, якщо я бачу, що дитина чітко реагує, показуєш їй маленьку якусь іграшечку, вона хорошо, добре бере пальчиком одним очком, другим, то мучити дитину в такому віці, немає такої великої потреби, якщо там нема ні косоокості, і нормально вона слідкує за предметами. Щось бере. Мамі можна і в рік, кажуть, такий метод перевірити. На білому папері, розкидати, що діти все тягнуть до рота, розкидати кришечки якогось хлібчика, чи білого на чорному фоні, чи чорного на білому. Візьми одним очком, попробуй мені, збери, візьми ту крихточку чогось там, і якщо там вона візьме в рот, то не такий, то буде страшний цей самий помилка. І... Тобто до 3 років це такі досить такі, елементарні, такі. Примітивні тести, примітивними скажу. Методами. А от в 3-річному віці, чи вже є зараз багато дітей, яким потрібно вже окуляри? Чи є багато? Їх завжди, такі діти завжди були. Завжди були висока далекозорість, тобто понад того, що вони родились. Якщо в 3 роки плюс 2 далекозорість, це варіант норми. Це дитинка не потребує ніяких окулярів і в неї повинен бути добрий зір. Якщо це порядка плюс 5, плюс 6 і вище є далекозорість, такі діти бачать погано і далеко, а особливо тяжко їм бачити близько. Ось, звичайно, їм треба окуляри. Ми закапуємо каплі, які розширяють зіницю, дивимося істинну рефракцію, тобто істинну далекозорість чи короткозорість, чи астигматизм, і виписуємо, згідно рекомендацій, виписуємо їм рецепт. Ми навіть не можемо не перевірити. Є такі, що і в 3 не говорять рочки, і в 4 з трудом можна перевірити, але окуляри їм обов'язково треба. Ви вже сказали, от говорячи про окуляри для дітей, що їх не просто виписують, а призначають. Тобто таким вони, маленьким діткам. Тобто вони потрібні навіть. Вони потрібні корекції. Для профілактики. Тому що багато батьків досі дотримуються міфу, що нібито якщо вже почне носити окуляри, то це вже до кінця життя. Що ви на це скажете? Це зовсім неправильне твердження, і міфи такі не повинні бути у батьків. Офтальмолог бачить, якщо в дитини є далекозорість, скажімо, плюс 5, плюс 6 діоптрій, а дитині 3-4 роки, а в нього в цьому віці має бути 2-2,5, дитина бачить, дитина буде, може, і непогано бачити, для того, щоб її читати, розмальовувати щось, їй треба так, напружувати свої очі, очний м'яз, акомодацію, напружувати, що очі не витримують, розвивається так звана набута косоокість, яка і частіше з'являється після 2-3 років, коли дитина починає щось робити вже очима, працювати очима, починає писати, не писати, то малювати, лото, кубіки і так далі. А тим більше телефони. Зараз сидять на прийомі дітки з мамами, і в 2 рочки мама йому ткнула телефончик в ручку, і всі сидять і граються, і спокійно мамі, і мама так само в 2-й телефон, і дитина. Так що це неправильне твердження. Окуляри, якщо треба, дитині боятися їх нічого. Ось, про короткозорість, чи ми ще будемо говорити, чи скажу, що при короткозорості зараз теж всі офтальмологи всього світу прийшли до одного висновку. Якщо в дитини є короткозорість і зір понижений, якщо дитина вдаль мусить примружувати очі, це напруження і очей, і головного мозку, і гнутися, нахилятися, і осанки, і так далі,
то зараз прийшли всі до єдиного висновку, що дитині дати майже повну корекцію короткозорості. Так, щоб вона по таблиці далеко бачила майже 100%. І окуляри призначаються для постійного користування. Тобто 90% денного часу людина працює очима. Якщо вона не вчиться в школі, не дивиться на дошку, телевізор, переходить ту саму дорогу, ну старші там сідають не за рулем, то всякі інші ці самі, все в нас працюють очі. І окуляри даються для постійного носіння. Крім того, що знімати можна. Спорт, фізкультура, там, де я можу впасти, де я там можу на санках згори десь, де я можу впасти, пошкодити і окуляри розбити, і себе пошкодити. А решта в часу дитина проводить в окулярах. Ще, щоб не росла оця короткозорість, бо багато питають, що зробити, що. Немає радикального такого, чимось якимись каплями закапати, чи таблетками, чи уколами, щоб ми зняли короткозорість. Перша умова – це правильний режим використання гаджетів. Ясно, що ми не проживемо без телефонів і без всього цього навчання. Ось останні 2 роки коронавірус було онлайн, плюс цей рік війна, діти вчили стільки дистанційно. І не привчати, звичайно, не привчати малесеньких теперішніх діток, вже тих, кому 10-15 років, вже їх відвчити і настояти на тому, щоб я той телефон використовував тільки по призначенню для дзвінків і для того, що там мені задають завдання якесь, уже тяжко. А от маленьких дітей старатися не совати їм в руки, як оце ми бачимо навіть у себе під дверима в очному кабінеті, в руки телефон, щоб дитина спокійною була, гралася, якийсь мультик чи щось дивилася. В якому віці взагалі от да. Око повинно бути повністю в дитини сформоване і бути, так би мовити, на нулі? І не з далекозорістю, і не з близорукістю? Ну, так не можна сказати. У кожного своя анатомія, у кожного своя генетика. І якщо в дитини залишається, це не якийсь кримінал, ну не вада, якщо в дитини залишається в першому-другому класі плюс один, плюс два. Угу. Вона переростеться. І буває, і дорослі приходять з плюс одиничкою, в них ніколи вже короткозорості не буде, тому що в них є запас тої далекозорості, що в них проблема з віком, що їм раніше прийдеться вдягати очки для читання такі вікові. Ось. А короткозорій людині буває, що й до 50 і 70 очей не потрібно читати. Якщо в неї короткозорість мінус 2, мінус 3, вона читає собі вільно і в 60, і в 70 років. Але далеко не можна. Але далеко їй треба окуляри. Для водіння транспорту їй треба окуляри. Далеко і телевізор їй треба окуляри. Ще діткам з короткозорістю, що я не сказала, це треба, це режим, нормальний режим зорового навантаження і гуляти. Гуляти на свіжому повітрі, на сонці, дивитися вдаль, плавання. Дуже добрий вид спорту для короткозорих дітей розвиває і плечовий пояс, і шийний відділ хребта, і основним це являється гуляння на свіжому повітрі, окуляри або контактні лінзи. Контактні лінзи м'які, ну, може, не маленьким діткам, рідко хто в першому-другому класі, ну, згодиться і можна нормально вдягти. А старшим школярам, четвертий, п'ятий, старші діти задоволенням носять. Це зручний спосіб корекції, який в якійсь мірі більше призупиняє. Тут основне призупинити ту короткозорість, щоб вона великою не росла. Як її взагалі призупинити? Тому що, наскільки я розумію із ваших слів, що якщо ми коригуємо повністю зір так. за допомогою окулярів або контактних лінз, то тоді око адаптується до того, що воно постійно бачить на 100%. На 100%. Воно не втомлюється, не втомлюються очні м'язи, не перевтомлюються, слабості тих м'язів не настає. І це як одна з причин, одна з пунктів профілактики, щоб не росла короткозорість. Це не означає, що я не буду носити окуляри, і вона в мене не буде рости. Вона росте ще в більшій мірі. Це, кажу, ще перебування на свіжому повітрі 2-3 години кожен день, особливо на сонечку. Це гімнастика для очей, це помірні заняття спортом і це зменшення непотрібної роботи в усіх гаджетах і особливо в телефонах. Оце основне.
А от раніше, ви вже теж на початку навіть ефіру, коли я тільки так. почав говорити про міопію, ви сказали, так. що це завжди було. Завжди а раніше було. Телефонів не було, але були книжки, але... були газети, книжки, були люди, кроссворди да. і так далі. Ну, це теж впливає. Це теж. І якщо, як я кажу, лежати, ну, зачинити очі, лежати на печі, короткозорість теж може бути. Була однаково роботи навіть 18 століття лікарів. Була вона, не в такій мірі, звичайно, тому що більше її стає, і більше вона прогресує, і з'являється. Зараз приходять на прийом люди, яким 35-40 років, яких уже не повинно, ми раніше казали, зупиняється до 16, 17, 18 років. Зараз появляє, якщо він цілий день працює, людина, у нього фах такий, що він цілий день за комп'ютером, з'являється невеличка міопія, мінус одиничка, півтора, отакі, що мені робити? Там вже нічого не зробити, вона вже є, якщо вона вже є, то вона є. Зато ви не будете одягати окуляри в 45-50 років, плюси для читання, як наші бабусі, дідусі там одягають і у всіх, тому що далекозорих людей більше. Ось. Чи припускаєте ви, що це, можливо, якісь і генетичні зміни взагалі в людей? Тому що я колись почув таку фразу від однієї зі своїх колег, вона теж припускала, зараз ви скажете, наскільки це взагалі можливо, що людям просто в сучасному світі не потрібно далеко бачити. Це буквально там от побачити номер громадського транспорту, так, тролейбусу чи там автобусу, а так, зрештою, все дуже близько. Близько магазин, близько всі будинки, тобто немає навіть куди подивитися. Ну, ви знаєте, ну, такі це так тяжко сказати, що дійсно то вже на генетичному рівні. Хоч кажуть, якщо в сім'ї, у батька чи у мами короткозорість, ну, або приходять двоє діток, один бачить короткозорий, другий там має плюс одиничку, якого ніколи не буде. Значить, в одного очі татові, в одного мамини. Воно по спадковості оце передається. Ось. А то, що чи отак я вам однозначно не можу сказати, чи це вже на генетичному рівні такі зміни. Ну, от Японію приводять в приклад, що 70% населення короткозорого. Передається чи не передається, чи це властивість їхньої нації. Ось і на Україні, от останні конференції, також прогнозують, що до 50-го року, значить, також до 50% може бути дітей з тою чи іншою набутою короткозорістю. Так що такі прогнози є. Ще одне про корекцію, вже, напевно, останнє, ось так, в плані міопії. Ви називали окуляри, ви називали місячні контактні лінзи, а процедуру лазерної корекції лазерну багато корекцію, хто пропонує, багато але пропонує, я так розумію, це лише коли дитина вже повністю дитина виросла, буде коли вже ріст ока більш-менш припинився, коли короткозорість, хоч 2-3 роки, вже на одному рівні, тобто нема подальшого росту. Ну, найкраще раніше було 19-20 років, я навіть кажу 21-22, дитина закінчила, якщо вчиться там в інституті, щоб вона вже закінчила, щоб вона розуміла, що це від неї треба. Ось, клінік багато є, що роблять. Одна із клінік така, Айлас в Києві, сама така перша клініка, яка почала, по суті, на Україні робити. Зараз у Львові роблять. В Луцьку ставиться питання, клініка хірургії ока професора Загурського також, наскільки я знаю, придбала обладнання. Тобто вибір такий є, вибір але є. Дітям ви не рекомендуєте це робити? Дітям не рекомендується, тому що і ніхто в світі не рекомендує, тому що дитина росте, сьогодні можна зробити, а через рік отримати ще якусь мінус одиничку і буде невдоволена і дитина, і батьки, що я потратила там кошти і все лікування, вся ця процедура пішла ні до зрозуміло. Чого. Вже другий раз, наскільки я розумію, її повторити неможливо. Ну, можливо, частіше неможливо, тому що в чому заключається ця ексимер-лазерна корекція? Що товщина рогівки, а рогівка – передня оболонка ока прозора, через яку ми бачимо зіницю, радужку, вона найбільш сильна заломлююче середовище в оці приблизно 40-44 діоптрії. Її товщина
до міліметра. У кого дуже тонка рогівка, у того навіть і протипоказано такі процедури, як ексимір-лазерна корекція. А якщо це зробити один разочок, рогівка витончається, через то ризикувати, по другому разу не зустрічала я таких. Зрозуміло. Ви ще називали одну із проблем, яка може розвиватися в дітей, причому із досить таки раннього віку, так. Це косоокість. Так. Чому це взагалі виникає? Бо, наскільки розумію, діти здебільшого народжуються із тим, що бачать рівномірно. Паралельно дивляться очки. І косоокість – така проблема також. Велика в офтальмології дитячій, яка буває також вродженою. Буває, дитинку в місяць-два дивишся, в неї вже видно, що очі відхиляються. Частіше це збіжна косоокість, рідше розбіжна косоокість. Буває набута. Яка причина, кажу, вродженої? Ну, також буває генетично, хоч бувають батьки зовсім здорові і ніякої косоокості в них немає. Набута може при аномаліях рефракції, якраз при високій далекозорості, при високій короткозорості вродженій. При далекозорості, тобто плюсові окуляри рефракцію дитина мусить носити, вона напружує постійно очі, а коли вона починає, я вже казала, працювати більше очима з трьох рочків, там малювати, вчити буквочки і так далі, не витримують то напруження очні м'язи, якийсь робиться сильніший, якийсь слабіший, починає закошувати в носовий бік. Це набута така короткозорість, є вроджена. Що при косоокості треба пам'ятати? Якщо вона є вроджена, дитинку видно легко, звертайтеся відразу до офтальмолога. Якщо нема такої можливості батькам, завжди, якщо косоокість одного ока, вона може бути, перше, я не сказала, перемінна, одне очко рівне, друге косить, одне очко рівно, друге. Перекриваєш, і так дитинка каже, то вона може тим закосити, то вона може тим поперемінно косити. При такій косоокості частіше зір однаковий на очах. Якщо косить строго одне око якесь забігає, око випадає з поля зору. Тобто дитина користується одним своїм оком, яке може мати і 100%, а друге око, яке косить, відхиляється, може зір падати до сотих величин, до 10%, до 5%, до 2%, до 3%. І перевірити до 3 років, ми говорили, що дуже тяжко. Оце тільки можна поперемінно закрити одне очко, щоб вона щось позбирала, закрити друге око. То батькам треба пам'ятати, якщо немає можливості піти до офтальмолога чи щось, це око треба тренувати. Як можна раніше, як тільки дитина дасть можливість закрити здорове око, пов'язочкою, оклюдором їх називають, вони є в аптеках, такі легенькі ліпучки, що приліпляються, воно не вириває ні вії, ні брови. Ось і дитині, в залежності від того, як вона що бачить, що може брати, навіть до півдня, навіть до цілого, до 7-8 годин призначається оця заклеєчка, щоб підняти зір того ока. І це нам треба дотягти до того часу, поки ми можемо перевірити його. Я одразу попереджу всіх глядачів, що подібне втручання можна робити лише під наглядом лікаря. Звичайно. І лікар прописує, скільки часу в день потрібно користуватися ось цією наліпкою. Але це, я так розумію, досить дієвий спосіб. Якщо досить дієвий, щоб покращити зір. Умовно, здорове око закриваємо, тоді інше змушуємо працювати інтенсивніше. Я такий банальний привожу, якщо на мені руку прив'язати вам на 3 місяці чи 3 роки, вона ослабнуть всі м'язи, так і те око. Значить, так що це основний дієвий спосіб, щоб уникнути такого ускладнення при косоокості, як амбліопія. Якщо зір більш-менш рівний на обох очах, або якщо нам вдалося підняти цей зір, то косоокість потрібно оперувати. Коли її оперувати? Звичайно, до шкільного віку треба бажано позбутися дітям косоокості. Дитинка йде в 1 клас, вона дехто соромиться, дехто дітей не всіх навчиш, що не гарно тобі казати, що ти там очкарик, чи ще якісь прозвища придумувати. І діти комплексують, діти не хочуть тоді носити окуляри, і тим більше заклеєчку. Через то до школи бажано позбутися косоокості. Перед тим ми всіх не зразу оперуємо, завжди назначаємо окуляри, якщо показані, якщо там є висока далекозорість чи короткозорість,
окуляри, а можливо окуляри трошки виправлять далекозорість, можна виправити таку збіжну косоокість, якщо в дитини таке поєднання косоокості з далекозорістю. Ця операція, про яку ви говорите, це щось дуже складне чи вже звичайне для нашої медицини? Це звичайна операція, ну, звичайна тим, що вона технічно і не така дуже складна, як, скажімо, там катаракти, глаукоми і так далі. Але буває, потребує навіть одного разу, буває, потребує двох і трьох, в залежності від кута косоокості. Є око, що косить на градусів 15-12, є, що 25, а є, що вроджена навіть всі 50 до 60, тобто око навіть ховається зовсім носовий бік. Таких діток, що поперемінно косоокість, де зір ми знаємо, що високий, то їх оперуємо рано, і півтора, і два рочку, і три рочки. А ці, що вже набута косоокість, як правило, даємо їм окуляри на 6-10 місяців, на рік. Намагаємося підняти якомога вище зір, і тоді оперуємо. Але по-любому до школи це бажано позбутися цього. Це робиться один раз в житті, наскільки розумію, виправляється? Виправляється, і кажу, єдине, що може бути 2-3 етапи, тому що якщо великий кут косоокості, відразу він не забереться. І ще ви сьогодні згадували вже в контексті міопії і далекозорості взагалі про астигматизм. Так. Це якесь таке зовсім інше поняття, яке для мене завжди трохи загадкове. Загадкове. І наскільки я його розумію, то це ніби от світло неправильно заноблюється. Ну, неправильно, що при далекозорості, при сферичній рефракції, це далекозорість, короткозорість, світло заломлюється в одну точку. Угу. Що таке астигматизм? Це око і не ідеально кругле, циркулем намальоване, а ніби трошки сплюснуто на якусь долю міліметра. І один діаметр більший, один діаметр менший. Той заломлює сильніше, той слабіше. Оце вже астигматизм, що ну, не зовсім рівномірні вертикальний і горизонтальний діаметр ока. Воно виправляється, він також буває далекозорий, тобто супутній далекозорості, і короткозорий астигматизм. Буває змішаний, що по одній осі око заломлює як при короткозорості, по другій як при астигматизмі. Зір може бути і значно знижений, якщо всі ступені, тобто якщо по одній осі, скажімо, плюс 3, а по другій осі плюс 6, три різниці, це один міліметр, ніби сплюснуте очко. Оце такі дітки бачать, ну, 0,2, 0,3, 0,4. Окуляри призначаються. В залежності від того, підбираються також після розширення зіниці і підбираємо окуляри. Ну, далекозорість і короткозорість, зрозуміло. А як взагалі бачить людина під час, ну, з астигматизмом? Ну, знаєте, Щось навіть чув, що це ніби можуть бути пласкі предмети, ніби все не в 3D форматі. Вони бачать також, і дехто, ну не хоче я носити окуляри, якщо там, тим більше, що астигматизм є фізіологічний, так, більшість людей, процентів 80-85, мають ту чи іншу ступінь невеличкого астигматизму. Якщо це 0,25 діоптрій, всього четвертинка, 0,5, 0,75 навіть, це вважається фізіологічним астигматизмом. І зір може бути чи майже 100%, чи 10-й той ряд таблиці нашої, діти легко бачать, їм ніяких окулярів не потрібно. Ось, якщо зір нижчий, якщо дитина втомлюється під час навчання і так далі, можна підібрати окулярчики при тому, щоб його відкоригувати для зорової роботи. Звичайно, вищі ступені астигматизму потребують також окуляри для постійного користування, які підбираються окулістом, підбираються починаючи із 2-3 років, в залежності від ступені астигматизму. Тобто астигматизм так само виправляється окулярами, і це не так проблема. Само він виправляє зір. Сам астигматизм, оту різницю ми виправити не можемо. Отой міліметр, що око ніби сплюснути по одному діаметру, ми ж не можемо ні потягнути. Але з віком це може зникнути? Але з віком воно повністю не зникає. Ага. Дитина пристосовується до того, зір піднімається в окулярах, піднімається без окулярів. І якщо зір стає в дитини там 0,7, 0,8 рядочків бачить, і вона себе відчуває нормально, можливо, залишаться вони тільки для читання, можливо, для водіння транспорту, для телевізора і так далі. Так що це невеликі ступені. Ну, є такі, звичайно, високі ступені, що мусить завжди носити окуляри.
Це вже нікуди не дінешся з тим. І вже на сам кінець. Так. Часто мені мама завжди в дитинстві говорила, що от сезон чорниці, їж багато чорниці, бо будеш добре бачити. І будуть добрі. Там чуть-чуть під кінець літа на осінь починається морква, наїж моркву, для того ж, теж для зору, щоб добре бачити. Чи справді можна таким чином, от, вітамінізованим харчуванням або додатковими вітамінами допомогти, можливо, покращити зір або принаймні його стабілізувати? Ну, ви знаєте, ну то, що вітаміни корисні всім. І хто має короткозорість, і хто її не має. Так, зараз дуже багато, фірм багато, то випускають таблеточок, які виготовляються багато на основі чорниці. І якщо ця дитинка ослаблена, якщо вона родилась слабенькою, якоюсь недоношеною, часто хворіючою, і крім того, в неї короткозорість скоріше може з'явитися і прогресувати, звичайно, вітаміни дуже хороші і багато їх є, можна подавати. Те саме з морковними, салатик з моркви якийсь. Сік, все. Напевно. Сік, ну, тож, також в нас були такі діти, такі упорні мами, чи бабушка в одної дівчинки, що вона прийшла бронзова, і що по стакану то морков'яного соку, а близорукость так само виросла через чи короткозорість. Такий професор Сергієнко Ніколай Маркович завкафедрою був в Київському медінституті, і він мав міопію, короткозорість, порядка десь мінус 4 діоптрії. То він на таких питаннях, чи варто щось лікувати. Є такий екстракт алої, його багато знають, і багато навіть робить з нього, ну, настоянку якусь і все, що алоє стимулює і очі, і все. І він каже, у мене появилась близорукость там в 7-му чи 8-му класі, і мені призначили 30 ін'єкцій екстракту алоє, один курс, там через півроку другий, третій. Я на все життя заробив алергію, ось, а близорукость доросла до 4 і зупинилася. І от я всю життя, все життя хожу в цих окулярах мінус 4, ну такі, як СМІ. Так що все в міру, все можна. І можна вітаміни, і можна взагалі нормальне харчування, і нормальні, і можна приймати, скажімо, ту пору року, коли менше вже в овочах, фруктах вітамінів, це зимою, на весну, можна подавати. Тим більше, коли діти, ну кажу, ослаблені під час навчання або якимись іншими супутніми хворобами, це можна. Але це не панацея. Але ви здебільшого говорили про те, що потрібно більше гуляти на свіжому повітрі, більше далеко дивитися, близько дивитися, так, спортом, і менше користуватися спортом займається, і менше цим займається. Я вам дуже дякую, що сьогодні завітали, трохи розповіли мені інформацію про дитячий зір, але я сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося, так, тому що тем про дитячу офтальмологію дуже є чимало. Багато різноманітних ще є питань, більш, напевно, таких медичних, ніж загальних офтальмологічних, які ми сьогодні з вами поки що встигли обговорити. Дякую вам, дякую глядачам вашим. Якщо якісь питання будуть, хай дзвонять, хай питають, якщо хай ходять на прийом. Зараз потрошки по-іншому, завжди треба електронні направлення від педіатра до окуліста. Mm-hmm. У нас от літо, серпень місяць, вересень, перед тим всі ринулись, що в школу, всі дітки, прийоми перегружені, офтальмологи пишуть уже в дитячій поліклініці на 2 місяці вперед. Я мамочок прошу всіх, от зараз ви знаєте, що ваша дитинка наступний вересень йде в школу, беріть електронне направлення від вашого педіатра і приходьте на протязі року не тільки до окуліста, і до стоматолога, і до лікаря, і до всіх, щоб не робити потім дитині в перший клас іти чи завтра, а вона 31-го прийшла, а дитина бачить верхній ряд тільки по таблиці, щоб такого не було. Ну, це як ви захочете собі встати. Дякую вам ще раз. Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею програми була лікарка-офтальмологиня Волинської обласної дитячої лікарні Маргарита Потягаєва. Якщо маєте додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.